Доброго дня. На годинок у 17:00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У масках та з дотриманням соціальної дистанції сьогодні у Хмельницькому в День пам'яті та примирення вшанували ветеранів та жертв Другої світової війни. На військове кладовище покласти квіти прийшли посадовці, учасники війни та хмельничани. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанка Світлана Полтавець у День пам'яті та примирення прийшла на військове кладовище, аби вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Пригадую, у 41-му на війну забрали її батька. Після перемоги він повернувся додому. Для мене завжди праздник був. Завжди. Для мене це завжди свято було. Я завжди приходжу на кладовище, згадую батька, маму. Ветеран Другої світової війни Григорій Атаманюк розповідає, для нього війна розпочалась у 1942 році у Вінківцях, звідки родом чоловік. Перемогу ветеран зустрів у Берліні. Зав'язалися бої на підступах Берліну. Метрів 350 було до Рейхстага. Командир полка каже, нам приказано одружити знамя Побєди над Рейхстагом. Голова Хмельницької міської ради ветеранів Мунір Садиков розповідає, людей через карантин цьогоріч попередили. Потрібно дотримуватись соціальної дистанції під час покладання. Я сказав їм так, по одному. Я сказав так, по одному, не ближче 1,5 метри один від одного, в масках, щоб пройшли, перехрестились, хто віруючий, і щоб всі відвідали військове кладовище. Люди йдуть і будуть йти. У Хмельницькому проживає 61 ветеран Другої світової війни, каже Мунір Садиков. Загалом в області налічується 350 учасників бойових дій у війні, розповідає голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 пацієнтів Щемеровецького району одужали від COVID-19. Сьогодні їх виписують з Хмельницької інфекційної лікарні. Таким чином, за останніми даними, на 13 годину 8 травня в Хмельницькій області зареєстровано 165 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Це на 11 більше, ніж вчора. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Серед усіх зареєстрованих випадків 48 людей одужало, 7 летальних. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Оновлюють експозицію та змінюють концепцію військового історичного музею панорами Хмельницького палацу творчості. Про це розповіла Суспільному методист Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Світлана Довгань. Додає, що до єдиної в Україні панорами, присвячені подіям Другої світової війни, додадуть експонати військової боротьби України за незалежність, в тому числі сучасної історії, яких саме зазнає змін музей, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Панораму зображення бою за Проскурів називає родзинкою військового історичного музею методистка Палацу творчості для дітей та юнацтва Світлана Довгань. Це і є наш Проскурів. Такий він був у березні 1944 року. Радянські війська підійшли до міста з півночі. І ми з вами спостерігаємо за боєм з точки, де зараз проходить вулиця Проспект Миру. Бої продовжувалися біля двох діб. Творці панорами відтворили й подвиг Валентина Єлькіна, який загинув 8 червня 1944 року після визволення міста. Валентин Єлькін отримав наказ збити німецький літак, який вів розвідку над містом Проскурів. Він підняв свій літак у небо і вступив у двобій. Він збив німецький літак. Раптом з'явився другий. Літак уже палав, вогонь сягав кабіни, але раптом з'явився третій німецький літак. І тоді Валентин, не вагаючись, свою палаючу машину направив на таран і збив німецький літак і загинув у цьому бою сам. Йому посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Панорама, присвячена подіям Другої світової війни, представлена у Хмельницькому, нині єдина в Україні, додає Світлана Довгань. Панораму створювали художники, молоді художники із Києва, Володимир Волков та Владислав Мамсиков. Працювали вони на матеріалах хроніки, на фотоматеріалах. Це мистецький витвір і це дійсно така родзинка нашого музею. Музей «Панорама» Хмельницького палацу творчості працює з 1988 року, розповідає Світлана Довгань. Нині експозиції оновлюють. Експозиція цього музею була присвячена винятково сторінкам Другої світової війни.
Ну і, звичайно, як експозиція була створена більше 30 років тому, то і інформація була подавалася в певному ракурсі. Нова колекція музею поповниться матеріалами часів Скіфії та доби Богдана Хмельницького до часів російсько-української війни. Перший розділ «28 перемог України». Використовувались досить такі цікаві наукові видання і єдиний довідник всіх битв українських, герб Богдана Хмельницького, а також біографічні його відомості та цікаві нові матеріали, які були вже досліджені сучасними істориками. Додає, частина нової експозиції формувалася за допомогою волонтерів. Співпраця з волонтерами, з учасниками російсько-української війни дозволила нам поповнити нашу експозицію експонатами. Це буде дуже унікальний музей і величезний подарунок історичної правди мешканцям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!